нас є пасіка, там їх було більше 35 уликів було. І все, тепер немає. Та їх потрясти, сказали. Ну що, ми не встигли їх забрати, бо вона так швидко текла. Затоплені? Вони зроблені з пінопласта, ці вулики. І вони на вуликах зверху сидять, ці вчолики. Плавають. На плаву. А там в дворі дуб. Може щось на дубі там, я не знаю. Багато у вас вуликів? 36. А чоловік попав, було обстріли, були. Він попав зараз в больницю, зараз лежить після операції в больниці. А давно потрапив? Першого числа. Першого червня. Першого червня. Це тут у селі був. На туда в край там магазин, там, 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 там